Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне, справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Марка, 8 глава, з 34 вірша до 9 глави, 1 вірш. І прикликавши народ, разом зі своїми учнями сказав їм, «Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, і візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу, мене ради та Євангелії, то її спасе. Бо яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того посоромиться і син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм, істину кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не вздріють Царство Божого, що прийде у могутності». Сьогоднішнє Євангеліє є дуже цікавим і водночас добре прив'язаним до наших літургійних молінь, бо сьогоднішня неділя Христопоклонна, вона ставить, немов би, в центр нашої подорожі до Воскресіння, в центр Великого посту хрест. Хрест Господній, немов би, як силу, як надію і водночас як таке попереднє для нас нагадування, до чого ми рухаємося. І якщо брати євангельський текст, то Марка, сьогоднішня промова, яка ще є дуже далека, власне, до моменту розп'яття, страждань, вона є першою промовою Христа, коли Він говорить про хрест. Він, немов би, ще задовго починає готувати своїх учнів про те, що насправді його чекає. І Він кличе не лише самих учнів під час цієї промови, але увесь народ, як нам каже Євангеліє Марка. І тоді говорить дуже таку цікаву і відому всім фразу, що коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого. Тобто, фактично, Христос в даному випадку дуже пропонує цікаву річ, що насправді людина, коли вона щось вибирає, вона, звичайно, від чогось іншого відмовляється. І так є так само у нашому житті, коли ми вибираємо певний рік діяльності, певне місце, ми завжди знаємо, що щось інше залишається поза увагою. Людина не здатна бути всюди, увесь час і постійно. І тому хрест, його особливість, коли ми його вибираємо, точніше слідування за Христом, воно означає, що від багатьох інших опцій, можливостей ми будемо змушені відмовитися. Життя неможливо з тим, щоб два різних світи, вони зміщалися в нашій одній особі. І тоді Христос продовжує, немовби, цю логіку слідування, що коли хтось вибирає оцей шлях бути християнином, справді бути зануреним в хрест Господній, тоді він має вирішити ставлення до своєї душі, тобто до свого життя. Як він має з ним бути, як ним має користатися. Бо насправді кожен з нас йде до смерті. Наше життя націлене на те, що ми маємо зустріти свого Господа. І тому ціною нашого життя є те, що ми його маємо завершити. І завершити так, щоб розуміти, для чого ми його прожили. І Христос, власне, пропонує, щоб не боятися, не бігти за своїм життям, а, власне, вміти його віддати, роздати тим, хто є поряд. І, власне, християнські цінності, які Христос, про які він говорить, тобто це здатність пожертвувати своє життя, тобто вміти його розділити з тими, хто є біля тебе, з тими, хто його потребує, не тримати його для себе, егоїстично затиснувши в руці, воно дозволяє насправді людині це життя розмножити, не приберегти для себе, а, власне, зробити його частиною набагато більшої групи, спільноти, можливо, навіть і народу. І запитання, яке Христос ставить до своїх слухачів, а водночас до нас, читачів сьогоднішніх, яка є користь людині, що вона здобуває весь світ. Насправді це парадокс, що світ, він існував, існує і буде існувати, коли одна людина, багато людей, вони були, зникають, приходять нові, але, власне, є людині користь тоді, коли вона не здобуває цей світ, а намагається в цьому світі привнести трошки частинку себе, свого світла, свого добра. І тому він каже, що хто буде соромитися, тобто хто буде боятися справді бути свідком моїм, той, в принципі, тоді відповідна дзеркальна відповідь буде, немов би, від Месії, від Господа, що я тоді мав би вас соромитись, міг би вас соромитися на цьому страшному суді. І остання фраза, яка фактично, немов би, відірвана від загального контексту уривку, але насправді вона дуже цікаво його закриває і додає певний нюанс. Це є те, що Господь
каже, що є деякі з тут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царство Божого. Насправді, коли Христос говорить про Царство Боже, Він дуже часто має на увазі реальність, яка розпочинається вже тут. Починається тут, коли християни між собою зустрічаються, коли вони своє життя віддають, жертвують, коли вони вміють бачити когось поза собою. І тому, насправді, це Царство Боже не є дуже далека перспектива, невідома перспектива, яку не можна осягнути, про яку можна лише фантазувати. Насправді, це є щось сьогоднішнє, тут і тепер, яке ми здатні мало-помалу, маленькими насінинами своїх добрих вчинків, кроків, виборів сьогодні здійснити. І тому смерть для людини, яка розуміє, що вона вкладається в щось більше, в щось набагато потужніше, аніж вона, це насправді засіювання цього Царства Божого. І тому смерті вже не є ні страшною, ні тою, яка лякає. І, власне, і тому хрест, як символ сьогоднішньої неділі, як символ цього посту, він насправді показує, що життя віддане добровільно за інших, воно насправді не зникає, воно залишається, щось набагато більше. А в випадку Христа воно залишає нам величезну надію і силу назавжди. Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверзи, і визволь нас від усякої скорботи, лихи і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, що ми їх охороною, збережені, наповнені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь.